Kennst du dich lieber? Vielleicht. Вилізь сонце, сядь під деревом, зараз обгориш. Та там холодно, тут віка, там вода холодна. Ой, ж, та тут тепло, там нема сонця. От, не попав. Зайчики, побігайчики. У мене в запрілі зайці. Но с усталостью борясь, я гоню по полю зайца. Ты Инстаграм ведешь? Не, ничего я не веду. А чего ты боишь? Ты достроишь такие зеркали. Пару сториз там выкну. Знаешь, тут такая Аня Покров. Кто? Кто-то. И что она делает? Она живая. Тік-ток хаус? Що це таке тік-ток хаус? Це там, де живуть майже всі, ну, всі тік-токери, які там живуть. Разом живуть всі? Що? Разом всі живуть? Так. То в Курхові буці. Буці? Буці? Курятнику живуть. Все одно такі разом. Вилізь сонце, сядь під деревом, зараз обгориш. Та там холодно, тут віка, там вода холодна. Ой, ж, та тут тепло, там нема сонця. От, не попав. Зайчики, побігайчики. У мене в запрілі зайці. Но с усталостью борясь, я гоню по полю зайца. Ты Инстаграм ведешь? Не, ничего я не веду. А чего ты боишь? Ты достроишь такие зеркали. Пару сториз там выкну. Знаешь, тут такая Аня Покров. Кто? Тиктокерша. И что она делает? Она живая. Тік-ток хаус? Що? Що це таке тік-ток хаус? Це там, де живуть майже всі, ну, всі тік-токери, які там живуть. Разом живуть всі? Що? Разом всі живуть? Так. То в Курхові буці. Буці? Буці? Курятнику живуть. Все одно такі разом. Гурі. Добрий день. Сьогодні в нас на обзорі басейн. Басейн. Ми наповнили водою чистенькою, джерельною. Придатною для пиття. Трошки нападало листя, але то нічого, зараз повиймаю. Басейн придбали ми. Сьогодні нам прислали новою поштою. Придбали би через інтернет,
Ось такий гарненький басейн зверху кольору, як ви бачите, біленький. Добрий день, всім привіт. Ви на каналі Леді HD. І сьогодні в нас обзор басейну. Такий у нас гарненький басейн, який наповнений кришталевою джерельною водою прозорою. Зверху білий колір, знизу бірюзовий. Ось такий басейн вміщається біля 500 літрів води. Накачується він двома шарами різними. Верхній ярус і нижній ярус качається окремо. Його можна використовувати як лодку, плавати по морю, по озерах, по ріках. Використовувати замість байдарок, замість каноя. Ось до нас прийшов заєць-побігаєць, заєць місцевий. Місцевий, бачите, в нього чітко виражені брудні лапки. Це означає, що він щойно повернувся десь з поля. Заєць-вухань звичайний, м'ясистий. Як ви бачите, в нього дуже багато м'яса, але по полю бігав десь. Ось такий вухань. Зайчик-побігайчик. Заєць також любить купатися. Тому і сів біля цього басейна, як ви можете спостерігати. Йому хочеться поплавати, пониряти, як і всім нам, в таку спеку. Знімаю, без перестанку. А це їжачок. Що, пряма трансляція? Так, пряма трансляція. Ось такий їжачок приповз до нас своєю малечою і хоче, отримав від нас подарунок зелене яблуко. Дай ще малечі. Ви на каналі А4. А4 класні ролики знімає. Це що, це поганий ролик чи що? А4. Це Івангай. Давайте покрасимо цього їжачка. В білий колір і буде А4. Він в коричневому колір. А, вже в коричневому? Він в природному. А, природному. То їжачок теж в природному. Диви, який природний колір. Що, А4 і А5. Десь їжачок любить яблочко. І Глент, кажи. І Глент. Їжачок і Глент. А4 і Глент. А4 і Глент. А4 і Глент. От вам яблочко маленьке. Не хочу. Не хочу їсти яблуко. Може їжачки не їдять яблука? Чи їдять? Глент. Глент, їсть яблука. А4 Глент. Він Влад, але в нього кличка Глент. А. Він Влад Чешенко. Чешеться чи що? Воно Чешенко. Це Чешенко. А Влад, він бумага. Смішне. Ось так. Давай, Глент, їж яблука. Глент за маленький, да, ще маленький яблуко не їсть. Це Серега. Серега. Це Микол. Микол, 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 це Микол. Вже з'їв, да. Їсти любиш? Ось такі їжачки в нас. Давай, це буде, оцей маленький, це буде Влад А4, а оцей великий, це Глент. Давай. О, дивись, грушку їдять. Вони грушку хотіли просто. Я думав, вони яблуко хотіли, а вони грушку хотіли. Молодці. Я пошутив. Їжте, їжте. Як їх звати? Глент А4 і Вася. Серега. А, Серега. Серега колючий. Серега, це
гном. Гном? Ну там гном стоїть. Гноми розумні? Ну не знаю, не бачив що. Ну от, ой. О, давай сюди. Ти Серега. На Кобякову. Ти Серега на Кобякову. Серега прийшов. Черепаха це Кобяков, а це Серега, гном Серега. Серега прийшов. Прийшов Серега, Серега. Ні, він не прийшов, він приїхав. Він же здав. Це Серега гном, а черепаха це Кобяков. Да, черепаха, він на Теслі приїхав. Черепаха Тесла. Нова модель. Вездеход. А Гленск за 4 що робить? Ігрушку їдять. Ну, який веселий. Аж хочеться яблуко дати. Серега не любить яблуко. Серега не любить. Я ж бачу, щось виплюнув. Він грушки любить а теж. Він грушки. А ти підписаний на А4? На всіх підписаний. На А5 і на Глента, і на... Грушку теж хоче, що скажи. Грушка на клоу на А4 підписаний. А клоун – це чапля! Чапля? Ота чапля теж стоїть. Де що стоїть? Ота, привезти? А, не треба, вона закопана. Вона закопана. А зайчик – це хто? Який зайчик? Зайчик. А, зайчик, ну ж зайчики, ми забулися. Це... Шановні підписники, ми забулися. Це Івангай! Ні, це цей, як той? Зайчик Фай. Не, да, Діма Євтушенко. Діма Євтушенко. Це борода. Це борода. Борода. Давай перечислю, як всіх звати. А4, да. Глент. Правильно. Вася. Ні, Серега. А, Серега. Серега і... Кобяков. Кобяков. Ну, Кобяков прийшов. Ні, оце... Це Діма Євтушенко. А, це Діма Євтушенко. Це Діма Євтушенко, це борода. А, це борода. А, це борода. А де Кобяков? Кобяков, це черепаха. А, Кобяков. Привіт, Кобяков. А хто такий Кобяков? Він теж крашений? Ні. Ну так, да, Кобяков крашений. Крашений? Ну, красився. Красився. Покрасився, зараз нормально. Так. Да. А був коричнево-червоний чи коричнево-оранжевий. Що, постригли на лисою чи що? Збрили? Чого ти біжаєш А4? Я не біжаю А4, він... Він з Кобяковим. Ти казав, що він придурок крашений? Він з Кобяковим. Він з клієнтом! З клієнтом? З клієнтом! Клієнтом. Дивіться, це... Борода. Борода, це Серега, це Кобяков. Влад Глент. Так, дівчонки. А ми тут теж не Кобяков. Ми розкрили, що там є Влада 4. Кобяков. Оце Влада 4, це Кобяков. Це Серега, це Кобяков. Так, стороженько. Туди не покидайте їжу. Спасибо. Гарно їжте, дітки, гарно. Може, не так? А стульчика можна? Бабусі стульчик. Я вам зараз другий принесу. Ой, ноги затерпли сидіти з цими Кобяковими. Це, ні, це не борода, це корейка Даша. Давайте. Корейка Даша? Дялішка їсти. Давайте зараз так. Вона гора. Це телефони свої. Мій пальці якось так зрізнають. Кого? Даші корейки. Та якщо воно так зробить, мені цей палець буде так взяти. Ми обідаємо. Обідаємо. Місь не виверне. Обідаємо. Ай, ми обідаємо. Обідаємо. І з вами був Влада 4. Всім пока. Всім пока.
Гелен, как бумага. Гелен, как бекол. Сереге песни нема. Да, стоп. Серега классный. Серега со мной нормальный. Угу. Ну и глянь. Задеваешь? Угу. Блин, ну Петя, куди все, куды? Ладно, не проблема, зараз нового Петю найду. Петрушка хороший. Внимайте там, я задаю. Я сказала, вот и Петя. Наша тоже сюда в тип, ты шо, нормальный? Цены ручные, цены. Тому на 4 п'ять багато. Да? Угу. 4, дай йому 5. Де 5? Нема Павчика. Та ти прикладуєшся, майже зловила Петю. Петя, Петя. А ну розказуйте, що вони тут роблять, ці А4. Пісень. Кароліна. Де розказуєш, що вони тут роблять? Паук. Нічого не скажу. Блін. Ну, в Петю нормально. Ну, нормальний Петюшка. Що вони роблять? Моргенштерн. Їжачок. Їжачок хатній. Петрусь. А де Петрусь? Я Петю не знаю. Я маленький такий. Без наруки. Десь, блін, кусається. А це в нас боцин. Бусько. Лелека. Танцюрист. Дун-дун-дун-дун-дун. Дивіться, танцюрист. Танцює як брейк-данс. Доця, дивіться, як брейк-данс танцює. Блін, я Петю можна йти. Добре, я не можу Петю. Чапка.